Доброго дня, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, в студії Валентина Гурова. І ми розпочинаємо. Змістити з посади через незручність. Командир морських котиків, які базуються в Очакові, заявив, що командування шукає приводу звільнити його. Детальніше про це у матеріалі. Командир 73-го морського центру спеціальних операцій Едуард Шевченко – учасник антитерористичної операції, повний кавалер ордену «За мужність». Військовослужбовець розповів, командування шукає формальні підстави, щоб звільнити його з посади. І приводом для звільнення може стати висновок військово-лікарняної комісії, в якому говориться, що у бійця посттравматичний синдром і він обмежено придатний до служби. Согласно всіх законів, постанов, значит, лица, которые имеют такой диагноз, могут быть уволены в мирное время, в военное время или в особливый период. Они увольняются только лишь, если они сами изъявили желание. Я такового желания не изъявлял. Влітку командир морських котиків пройшов лікування та просив своє керівництво про направлення на повторну військово-лікарняну комісію, проте отримав відмову. Шевченко подав до суду позивну заяву, яку представники Феміди частково задовольнили. Тобто офіцера мали направити на повторну ВЛК. Був іздан приказ 302 о том, щоб на основі предыдущего висновка ВЛК, который состоялся в мае, отстранить меня от исполнения обязанностей. Вивести в розпорядження начальника генерального штабу. Про причини такої позиції свого командування офіцер каже, став незручним. В 2016 році у командира виник конфлікт з підлеглими, які просили перевести їх до іншої частини. Влітку цього року один з них прикував себе до стовпа біля Міністерства оборони в Києві. На той час частини вони вже були офіційно звільнені. Мені було предложено, даби не було шуміхи, як мені було сказано, давайте їх обратно приймеш в часть. Обратно их примешь в часть, а потом их уволишь. Я все равно остался, скажем так, на своем мнении. Я их, ну, у меня не было законных підстав, понимаете, вернуть их обратно в часть. Наразі питання з командиром частини остаточно не вирішено, а на прохання надати коментар з цього приводу командування сил спеціальних операцій України нам відповіли: надсилайте запит. Тож чекаємо на відповідь. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Інгульському районному центрі зайнятості відбувся ярмарок вакансій. Роботодавець лише один – Миколаїв Облтеплоенерго. Підприємство шукає нових співробітників на 42 вакантні посади. До заходу готувались заздалегідь. Протягом 2 тижнів весь цей час інспектори центру зайнятості вели інформаційну кампанію серед шукачів роботи. На сьогодні ми для себе вирішили обрати саме такий шлях, провести ярмарку вакансій саме для цього підприємства, для того, щоб підставити плече, допомогти в укомплектуванні вакансій різного направлення. Підприємство шукає людей переважно для робітничих професій – це слюсарі, електрогазозварювальники, інженери, оператори котелень. Для останніх, до речі, на базі обласного центру зайнятості будуть організовані безкоштовні курси. Артуру Біцукову, який приїхав на ярмарок вакансій з Корабельного району, перекваліфікація не потрібна. Чоловік 13 років працював інженером з обслуговування будівель та споруд, але останні 3 місяці стоїть на обліку в центрі зайнятості. А так займав після 2006 року різних должностей. В охране и последнее время работал кладовщиком. Сьогодні чоловік сподівається на те, що врешті-решт відшукає достойне місце роботи. Зараз пообщаюсь, посмотрим, що к чому, як. Далі будемо смотрети. Керівництво КП «Миколаївоблтеплоенерго» не приховує. Останні 2,5 роки на підприємстві були проблеми з виплатою зарплати, через що з роботи пішли багато досвідчених спеціалістів. Але новому керівництву вдалося заборгованість по зарплаті ліквідувати. Гроші люди отримують своєчасно і в повному обсязі, а з початку року на «Облтеплоенерго» переукомплектовують кадри. Підприємство готовится усиленно к отопительному сезону, чтобы наши горожане не остались без тепла. На данный момент нам очень нужны вакансии, в частности, газоэлектросварщики, слесаря по обслуживанию тепловых сетей и котельного оборудования, потому что без них у нас ничего не получится. Майбутнім співробітникам підприємства обіцяють зарплату від 4200 гривень до 7 тисяч. Ярмарок вакансій триватиме 2 дні, а пошук працівників продовжиться доти, доки всі 42 вакансії не будуть закриті. Наталія Якобсон, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаївській бібліотеці для юнацтва презентували збірку Інеси Завялової «Полісниця любви. Танець смисла». Читала поезію сама автор. Які теми у віршах порушує письменниця, дізнавались наші журналісти. Без жертв по лестнице любви скользить, а может скользко падать, ловить чувственные взгляды, отражение в глазах. Любовь не, не мед, не рай, не сон, всего лишь да, да, да. Інеса Завялова вже понад 10 років на літературній ниві. У своєму доробку має 8 видань. У 2012-му розпочала роботу над збіркою «Полісниця любви. Танець смисла». Назва не випадкова. Кажуть, що дуже в давнину, коли люди ще не вміли розмовляти, вони танцювали. І там був великий сенс, там було дуже багато всього незвичайного, аж потім з'явилася мова. Можливо, це легенда, можливо, це неправда. Але мені хотілося, щоб ця книжка була незвичайна. Твори Інеси Завялової переважно російською мовою, пише у різноманітних напрямках та жанрах. Казки, любовна та філософська лірика, афоризми. Це один з письменників, яка дуже різнопланова, тому що вона пише не тільки поезію, вона пише прозу, вона пише фантастику, вона пише дитячі книжки, і можна сказати про неї, що це успішний письменник. Майя Корсун – вчитель у школі, на захід привела свій клас. Наголошує, дуже важливо виховувати молодому поколінню любов до літератури рідного краю. Зараз не той час, коли діти читають поезію. І ці хвилини, може, навіть там, чи півгодини знайомства, але я побачила по попередніх зустрічах з іншими авторами, що діти цікавляться, знають, є сім'ї, де потім купують книжечки чи цікавляться творчістю того чи іншого поета. Серед тих, хто завітав на зустріч, і Микита Нитич. Хлопець навчається у 10 класі. Розповідає, поезію майже не цікавиться, більше до вподоби музичне мистецтво. Проте вірші Інеси Завялової сподобались. Інеса Завялова – це поет, який пише про духовний стан людини, тобто про її емоції, про переживання, що вона думає, про духовний світ. Письменниця розповіла школярам про історію поезії, пригадала свої шкільні роки. Наразі авторка вже готує до друку дві нові книжки – збірку «Що в цих зорях» та роман «Приречені на кохання» або «Маятник почуттів». Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Фестиваль національних культур «Дружба», який тривав протягом останнього тижня, вже традиційно завершився урочистим концертом в обласному палаці культури. Захід приурочили 25-річчю створення Ради національних товариств. Мурат Каймаразов – один із тих, хто 25 років тому підписав документ про створення Ради національних товариств у Миколаївській області. Чоловік тримає в руках історичний документ, на якому стоять підписи 6 членів тоді новоствореної ради. Зараз це реліквія і доказ 25-річної праці задля збереження багатонаціональної Миколаївщини. Роботою з державою і з властю ми формуємо єдину етностратегію. Кстати, є програма дуже унікальна, що я... по развитию национальной культуры, которая уже несколько лет, даже не несколько лет, уже более чем 8 лет, она уже работает на Николаевщине. Гала-концерт фестивалю – це унікальна подія для міста, адже в ньому беруть участь переважно аматорські колективи, яких могло б і не бути, якби не фестиваль. Венера Багаудінова понад 20 років є солісткою такого ансамблю. В звичайному житті жінка працює бухгалтером. Спів вважає своїм хобі, має за честь брати участь у заходах подібного плану. У нас нету поміщення, у нас нету особих условий, але ми дуже любимо ці пісні, дуже стараємося донести, тому буває, ми у мене збираємося вдома, збираємося, де можливість є. Ну і ось таким образом доносимо. Дмитро Глуган зі своїм хореографічним колективом «Бессарабський ритм» приїхав з Одеси. У фестивалі національних культур участь бере вперше, але в Миколаєві його хлопці вже мали успішні виступи. Ми до цього виступали в Терновці, це рядом з Миколаєвом. Ми там показали себе дуже добре і от пригласили знову. Чому дуже благодарні цим, що нас звуть. У гала-концерті брали участь колективи з Генічеська, Києва, Одеси, з різних районів Миколаївщини, а також вишів та шкіл, в яких навчаються діти різних національностей та підтримують культурні традиції свого народу. Велику роботу робить національне товариство Миколаєва в тому, що підтримують національні культури і своєю працею вони збирають ніби мозаїку всіх національних етносів України і тим самим збагачують культуру України.
Цьогорічному концерті брали участь понад 200 учасників, більше 20 хореографічних, інструментальних колективів та солістів протягом 2,5 годин показували глядачам свою майстерність, а також етнічні танці та співи. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Команда «Форос» повернулась на Миколаївщину зі 41-х всеукраїнських змагань юних інспекторів, які відбувались в Одесі в дитячому оздоровчому таборі. Про результати конкурсу – дивіться далі. За перші змагалися 23 команди з усіх областей України. Конкурс складався з 6 етапів. Учасникам потрібно було продемонструвати теоретичні знання та практичні навички. Честь Миколаївської області відстоювала команда «Форос» Снігурівської загальноосвітньої школи. Отримали купу задоволення, а ще отримали дуже багато знань, які необхідні будуть дітям у майбутньому. Підтримувала на змаганнях представників Миколаївщини співробітники головного управління Національної поліції, які регулярно організовують для дітлахів профілактично-просвітницькі заходи на тему правил дорожнього руху. Діти загалом залишились дуже задоволеними своїм відпочинком, адже після змагання вони ще мали чудову змогу майже 2 тижні відпочивати та жити життям табору. Снігурівська команда «Форос» увійшла до десятки кращих, а перше місце виборола команда Житомирщини. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. До побачення.